У Чернігові відбулася хресна хода вірян Української православної церкви. Таким чином, наприкінці першого тижня Великого посту вони відзначають свято торжества православ'я, річницю відновлення іконошанування у Візантійській імперії. Учасники ходи пройшли від валу до Красної площі, потім вулицями Шевченка, Рокоссовського, Героїв Чорнобиля і так далі по всьому місту до Свято-Троїцького собору. По дорозі до них долучалося все більше людей. Процесію супроводжувала патрульна поліція та швидка допомога.